Вітаю, це «Голос Америки». Я Юлія Ярмоленко. Попереду 15 хвилин новин із Вашингтона. Держсекретар США Ентоні Блінкен закликав Росію звільнити усіх затриманих під час протестів у неділю і опозиціонера Олексія Навального. Сполучені Штати засуджують неодноразове використання жорстких тактик проти мирних демонстрантів і журналістів російськими владними органами другий тиждень поспіль. Йдеться у його заяві, опублікованій на Твіттері. В інтерв'ю телеканалу NBC Блінкен також відкинув заяви російського МЗС про те, що за масштабними протестами у Росії буцімто стоять Сполучені Штати. Йдеться про розчарування, яке росіяни мають через корупцію, через автократію. Я думаю, їм варто шукати причини всередині, а не ззовні, додав держсекретар. Жаль, через масові затримання і непропорційне використання сили проти мітингувальників у Росії висловив і Брюссель. Люди повинні мати можливість реалізувати своє право на демонстрації, не боячись репресій. Росія мусить виконувати свої міжнародні зобов'язання. Таку заяву зробив верховний представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель. Напередодні протести на підтримку ув'язненого опозиціонера Олексія Навального пройшли у 85 російських містах. Поліція затримала понад 5 тисяч людей, зокрема дружину Навального Юлію. Жінку згодом відпустили. Також серед затриманих у зв'язку з протестами у Росії понад 80 журналістів. Глава євразійської програми неприбуткової організації PEN America назвала дії російської влади спробою залякати і змусити замовчати незалежні медіа. Поліна Садовська закликала російську владу припинити репресії та продемонструвати повагу до свободи преси та права громадськості на свободу слова і зібрань. Президент України Володимир Зеленський сподівається на новий етап у відносинах Києва і Вашингтона з адміністрації Джо Байдена. Про це, а також про прагнення членства України в НАТО та розслідування щодо втручання в американські вибори Зеленський розповів у новому інтерв'ю виданню «Axios». Всі деталі у Остапа Яриша. Інтерв'ю з Володимиром Зеленським відбулося за 3 дні після інавгурації Джо Байдена. Велика частина розмови стосувалася саме співпраці з новою адміністрацією США. Володимир Зеленський розповів, чого Україна очікує від Сполучених Штатів і яке питання він хоче поставити Джо Байдену. Я щиро бажаю Джо Байдену успіху з усіма викликами, які перед ним постануть. Що стосується України, я би хотів, щоб ми увійшли в новий етап та стали на новий шлях. Президент Байден сказав, що він турбується і буде продовжувати турбуватись та працювати задля безпеки в Європі. В такому разі в мене є дуже просте питання. Пане президенте, чому ми досі не в НАТО? Протягом інтерв'ю також згадали історію з першим імпічментом Дональда Трампа, серед іншого пов'язаного з телефонною розмовою з Володимиром Зеленським. Тоді Білий Дім опублікував текст розмови двох президентів. Володимир Зеленський зізнався, йому не сподобався такий одноосібний крок. Я вважаю, що це дуже неправильно. І опублікувала це не Україна. Я б ніколи цього не допустив. Неважливо, про що ми говорили, але ця розмова – перша серйозна розмова між двома президентами, між стратегічними партнерами. І в жодному випадку ніхто з нас не мав права опубліковувати такі речі. Також Володимир Зеленський висловився про штурм Конгресу прихильниками Дональда Трампа 6 січня і порівняв це з двома революціями в Україні. У нас було 2 революції. Ми бачили це. Ми розуміли, що такі речі могли статись у світі. Але що це буде у Сполучених Штатах, ніхто цього не очікував. І це свідчить про те, що ніщо не є ідеальним. Я не хотів, щоб у вас був бунт, стрілянина і, не дай Боже, жертви. Я думаю, що після чогось такого світові було б дуже складно сприймати Сполучені Штати як символ демократії у світі. У Зеленського запитали, чи готова Україна сприяти розслідуванню проти особистого адвоката Трампа Руді Джуліані стосовно його зв'язків з депутатом Верховної Ради Андрієм Деркачем, якого США визнали російським агентом. Ми готові допомагати. Наша позиція дуже правильна і продуктивна. Ми готові допомагати Сполученим Штатам отримати правду. І чи готова Україна сприяти в іншому розслідуванні щодо сина президента США Гантера Байдена і його справ в Україні? Кримінальні органи, прокуратура чи інші органи в будь-якій країні можуть співпрацювати. Я вважаю, що це нормально. Після приходу до влади Джо Байден провів низку телефонних розмов з іноземними лідерами, серед них з Володимиром Путіним та Ангелою Меркель, яких наголосив на підтримці суверенітету України. Остап Яриш, «Голос Америки». Потужний сніговий шторм обрушився на північний схід Сполучених Штатів.
Американська столиця Вашингтон отримала першу велику порцію снігу за цю зиму. А у місті Нью-Йорк, де опади не вщухають, до ранку вівторка очікують до 60 сантиметрів снігу. Захурделили й інші великі міста – Бостон, Філадельфію і Балтимор. Через сніговий шторм у Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Коннектикуті і частково у столиці Вашингтоні тимчасово призупинили роботу великі центри тестування і вакцинування проти коронавірусу. Загалом у Сполучених Штатах зробили вже понад 30 мільйонів щеплень від COVID-19. Україна ж розраховує отримати перші 117 тисяч доз вакцини компаній Pfizer і BioNTech у лютому. Своїми запасами в межах ініціативи COVAX готові поділитися Європейський Союз. Виробники вакцин тим часом не встигають задовольнити попит на препарати. І це, побоюються експерти, може врешті призвести до так званого вакцинного націоналізму. Більше від нашого кореспондента у Лондоні Богдана Цюпина. Британський уряд пишається тим, що у цій країні близько 10 мільйонів людей вже отримали щеплення від коронавірусу, принаймні першою дозою. І це найбільше у порівнянні з іншими країнами Європи. Але те, що починає виглядати як перегони у вакцинуванні населення, також має негативні сторони. Розробники створили вакцини від коронавірусу небувало швидко, але виробники зараз не встигають задовольнити велетенський попит. Подекуди у Європі через брак вакцин щеплення призупинили, і політики у Брюсселі занервували, намагаючись гарантувати замовлені європейцями вакцини. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що це не лише не етично, але й може зашкодити у боротьбі з пандемією. Пандемія проявила і посилила нерівність у світі. А тепер є реальна загроза, що інструменти, які могли б зупинити пандемію, вакцини, можуть поглибити нерівність. Вакцинний націоналізм може в окремі моменти бути вигідний для політиків, але у перспективі це зашкодить усім. Керівник ВООЗ у відеозверненні до учасників економічного форуму у Давосі пояснював, що світова економіка зможе запрацювати лише, якщо уряди заможних країн будуть ділитися вакцинами з біднішими. Представник найбагатшої країни Європи, Німеччини, каже, що розуміє заклики, але водночас підтримує дії Єврокомісії. Наш спільний ворог – це вірус, а не фармацевтична промисловість чи якісь уряди. Але є контракти, йдеться про гроші, постачання. Всі хочуть, щоб імунізація була глобальною, і Європейський Союз прагне цього також. За суперечкою між світовими потугами з розчаруванням стежать, зокрема в Україні, де програма щеплень ще не розпочиналася. Євросоюз заявив, що допоможе українцям з вакцинами. Кожна велика країна Європейського Союзу, такі як Франція, Німеччина, вони закупили, зарезервували форвардно набагато більше, на сотні мільйонів більше доз вакцин, ніж потребують за кількістю своїх громадян. Наприклад, Франція замовила 200 мільйонів доз вакцин. Звичайно, до кінця року навряд чи вона їх отримує. Тому будемо сподіватися, що коли ось такий глобальний дефіцит буде трошки зменшений, то деякі країни можуть поділитися цими вакцинами із Україною, також деякими іншими партнерами. ЄС ще раніше виділив Україні 190 мільйонів євро на допомогу у боротьбі з COVID-19. Щойно минулого тижня Єврокомісія повідомила, що у межах програми COVAX, на яку європейці пожертвували понад 800 мільйонів євро, Україна нарешті отримає першу партію вакцини – 117 тисяч доз, вироблених компанією Pfizer. Є надія, що Україна почне щеплення цього місяця. Богдан Цюпин, Голос Америки, Лондон. Від сьогодні у США набуває чинності наказ про обов'язкове носіння масок у транспорті, аеропортах і на вокзалах. А в Лос-Анджелесі маски носити обов'язково навіть на вулиці ще із серпня. Утім, це правило виконують далеко не усі, а правоохоронці не надто ретельно стежать за виконанням. Нещодавно мер міста Ерік Гарсетті заявив, що поліція буде арештовувати усіх, хто агресивно виступає проти носіння масок і принижує людей, які це роблять. Деталі в сюжеті Юрія Мамона. Починаючи із серпня минулого року, всі мешканці і гості Лос-Анджелеса зобов'язані носити маски навіть на вулиці. А ті, хто відмовляються це робити, повинні заплатити штраф у розмірі $2000. Втім, ані штрафи, ані соціальна відповідальність за поширення вірусу не завадили багатьом ігнорувати розпорядження мера.
Один з таких – Роман Дрейк. Він не носить маски і вважає, що суворі правила – це спосіб контролювати людей, а не тримати їх у безпеці. Те, що я бачу, деякі реакції людей – це свого роду підпорядкування. Щоб жити у нашому сьогоднішньому суспільстві, ти маєш робити те, що вони хочуть, щоб ти робив. А я не хочу цього робити, і це не по-американськи. А ті, хто носять маски в місті постійно, кажуть, роблять це не тільки заради того, аби захистити себе, але й інших. Я думаю, що це безпека моя і інших людей також, адже ти ніколи не знаєш, хто пройде повз тебе. Декілька моїх друзів і родичів отримали позитивний результат і при цьому не мали жодних симптомів. Так що я просто хочу жити. Якщо ти дбаєш про інших людей, то обов'язково маєш носити маску. Вони працюють, так що їх треба носити. Принаймні, робіть це для інших людей. Згідно з опитуваннями, майже 75% американців підтримують носіння масок. Тих, хто цього робити не хоче, більшість ігнорує. Втім, є й такі, які одразу дзвонять в поліцію. Ми ходимо на мітинги в Беверлі-Гіллз кожної суботи, і ми не носимо маски. І от минулої суботи одна жінка позвонила в поліцію і намагалася змусити їх виписати нам штраф. Але поліцейські цього не зробили. Мер Лос-Анджелеса Ерік Гарсетті намагається вирішити цю проблему. Він звернувся до тих, хто не хоче носити маски, зі сторінки газети «Лос-Анджелес Таймс». «Не випробовуйте нас, тому що ви опинитеся у в'язниці», – написав мер. Гарсетті також розпорядився заарештовувати тих, хто бере участь у масових вечірках, які офіційно в Лос-Анджелесі заборонені. Юрій Мамон, «Голос Америки». Від початку 2021 року між Україною та Канадою запрацювала угода про спільне виробництво аудіовізуальних творів. Які можливості вона відкриває для українських кіновиробників, з'ясовувала Ірина Соломко. Зелене світло угоді про спільне виробництво аудіовізуальних творів, яка ще у липні 2019-го була підписана Україною і Канадою, у кінці грудня дав канадський парламент, нарешті ратифікувавши текст документа. Ми за останні роки змогли налагодити дуже хороший контакт між українськими кіновиробниками, між українськими продюсерами і канадцями. Ми вже кілька років забезпечуємо українську присутність на Торонтійському міжнародному кінофестивалі. Це один з фестивалів Ліги А. І у нас щороку на цьому фестивалі є українські продюсери, українські режисери. Словом, тут ця угода, вона приходить не на порожнє місце. Шевченко розповідає. На відміну від Сполучених Штатів, канадський уряд частково фінансує спільні кіно та телевізійні проекти, тому багато країн намагаються підписати з Канадою відповідну угоду про спільне виробництво. Канада готова фінансувати у відібраних проектах від 15 до 50% бюджету фільму. І, в принципі, чим більше вкладає українська сторона, тим, відповідно, більше грошей Канада може вкласти в такий фільм. Угода автоматично дає українським продюсерам можливість отримати фінансову допомогу Асоціації «Телефільм Канада», а також претендувати на податковий кредит та пільги з боку канадського дистриб'ютора. Український продюсер Денис Іванов розповідає, до угоди з Канадою кінематографісти активно співпрацювали з європейськими студіями. Новий же договір відкриває для них можливості виходу на північноамериканський ринок. Є не тільки в нас, а й в наших колег дуже багато проєктів потенційних з Канадою, тому що Канада для України дуже цікава з приводу того, що це двері там на північноамериканський ринок. З іншого боку, там в Канаді досить велика і потужна українська діаспора, тобто українці там мають певний імідж, який неможливий, скажімо, там в багатьох інших країнах, такий позитивний. Ось, і я думаю, що ми всі маємо там три проекти, які хотіли б робити з Канадою. Іванов не розкриває деталі своїх нових проєктів, допоки остаточно не буде підписана угода. Він очікує, що це відбудеться до червня. Тим часом він вже планує поїздку в Канаду для пошуку локацій. Тобто ми вже не просто шукаємо партнерів, ми вже знайшли партнерів і будемо зараз щось розробляти спільно з ними. Андрій Шевченко, у свою чергу, переконаний, від угоди отримують користь і глядачі, і кіновиробники по обидва боки океану. Посол сподівається і на реалізацію спільної амбітної мрії. Чекаємо на українсько-канадський Оскар. Ірина Соломко, «Голос Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Вмикайте нас завтра. На все добре. Па-па.